Одночасно 5 бригад працює у Тячівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів імені Василя Гринжі-Донського, аби до 1 вересня закінчити благоустрій закладу. Це одна із найбільших шкіл Тячева. В ній навчаються 650 учнів. Тож дбають перш за все про комфортні умови навчання дітей. Наразі підрядники встановлюють склопластикові вікна та двері, замінюють старі труби та батареї на нові. Паралельно кипить робота на подвір'ї закладу. Стебруківку викладають одночасно, фасад школи дозавершують відповідно і працюють отут у нас комунальники, які ведуть теплотрасу до цей котель. Змістовно кожен крок за кроком працюється, зроблено у школі і теплотрасу, тут під цим проходить теплотраса до кочегарки відповідно, зроблено каналізації, всі відводи каналізаційні. Одним словом, до реалізації програми енергозаощадження підійшли комплексно. В приміщеннях буде затишно і тепло, бо школа дуже має велику квадратуру відповідно, але хочу сказати, що більше половина тепла виходило у вікна. І це завдячуючи, що дійсно прислухалися і вирішили замінити вікна, це дуже дасть заощадити і електроенергію, і газопостачання. Відповідно, кошти збережені, що не підуть і кажуть на вітер. Є кошти Державного фонду регіонального розвитку. 3 мільйони і 2,5 мільйони – це кошти нашого міського бюджету. Варто додати, енергозаощадження – один із стратегічних напрямів розвитку Тячівської ОТГ. Створена громада у 2015 році, але фактично функціонує з 2016-го. До її складу входять власник, крім міста Тячів, села Тячівка, Руське Поле, Лази та Округла. Зроблено електричних опор, зроблено ремонти по школах. По дитячому садку заміна вікон, дверей, все на пластикові, по енергозбереженню. Все працюємо для того, щоб енергозберігаючи покласти вікна, щоб зекономити гроші під час зимового періоду. Кожен рік вже затрачується то мінімум 200 тисяч кладуться на кожну школу. Крім того, 300 тисяч замінено дах на школі в Округлі. Наразі у рамках програми енергозбереження замінені вікна та двері у садочках та школах усіх населених пунктів громади. На це нами витрачено біля 2,5 мільйона гривень. Також замінено систему повністю. Система опалення, ви знаєте, у нас 70-х років. Це у 3 дитячих садках, які відносяться до громади. І в центральній нашій школі, школі номер 1 у місті Тячеві. Завдяки реалізації комплексних енергоощадних заходів у навчальних закладах планують зекономлені кошти направити на розвиток громади. Зокрема, ремонт доріг, освітлення населених пунктів тощо.